Вітаю всіх, хто разом з нами. Будемо згадувати події, які приніс нам цей день. Активісти громадських організацій та журналісти вимагали сьогодні від директора Національного антикорупційного бюро Артема Ситника скасувати результати голосування за членів громадської ради при цій установі. Таке йдеться у заяві, яку вони зробили сьогодні, і продемонстрували, що перебіг онлайн-голосування можливо сфальсифікувати за допомогою найпростіших інтернет-інструментів. Активісти також наполягали на проведенні нових інтернет-виборів і забезпеченні прозорого підрахунку голосів та захисту нових результатів голосування від маніпуляцій. Елементарний користувач інтернетом міг накручувати голоси скільки завгодно, аж до мозолю на пальцях. В чому наша з цим проблема? Це ставить легітимність в такий спосіб обрання ради, ставить під легітимність саму раду, а значить будь-які її рішення. Директор Національного антикорупційного бюро на їхню пропозицію пристав і пообіцяв все це обговорити під час наступної зустрічі. До зустрічі ніяких результатів не буде взагалі. Я ще раз повторюю, що переголосування мені не принципово, якщо буде переголосування. Я взагалі ніякого відношення особисто до формування громадської ради не маю. Я маю тільки свої якісь особисті побажання, кого б я хотів би там бачити, і все. Розумієте? І конкурс я не затверджую. Результати я можу тільки оголосити, я їх оголошувати не буду. З нами Олег Ляшко, лідер радикальної партії Олега Ляшка. Добрий вечір, пане Олеже. Добрий вечір. А як так, що у нас чи не завжди виходить, що будь-яка добра і корисна ініціатива завжди супроводжується якимось скандалом? Цікаве питання. Ну, от, здавалося б, стільки чекали на антикорупційне бюро, і прозорості було там більше, мабуть, ніж на всій пам'яті кадрової політики в державі. Але раптом от виникає запитання у громадськості про те, в який спосіб там накручуються голоси, наприклад, і так далі. Що заважає все це спочатку 7 разів відміряти, так, а потім вже виходити на результат? Шляхом проб, помилок, намагаємося досягнути результату. На жаль, від цього часто страждає сам результат. Крім того, ми ж розуміємо, яка увага прикута до роботи антикорупційного бюро, і я не виключаю, що і частина тих людей, які там прагнуть до громадської ради, там в саме структуру бюро потрапити, в якості слідчих, там, в якості оперативних працівників, тощо, вони вже туди намагаються проникнути. До речі, навіть на мене виходили дехто і питали, чи не міг би я там прилаштувати в це антикорупційне бюро. Безумовно, не міг, і навіть якби міг, то не зробив би, бо це дискредитація роботи антикорупційного бюро. Але давайте не забувати, що мафія і корупціонери робитимуть усе, щоб проникнути туди всередину, для того, щоб завалити його роботу. Або хоча б пробувати контролювати, або використовувати в політичних цілях, чого я теж не виключаю. До інших справ сьогоднішніх, так от Сергія Льовочкіна та Сергія Клюєва допитають як свідків у справі про вбивство екс-нардепа Калашникова 28 травня. Про це нашому телеканалу розповів позаштатний радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко. Слідчі хочуть дізнатися про обставини знайомства загиблого з Льовочкіним та Клюєвим. Крім того, з'ясовуватимуть їхні взаємостосунки, коли спілкування і також наявність можливих боргових зобов'язань, конфліктних ситуацій, погроз, спільних проєктів, зокрема, пов'язаних з партією регіонів, а також передвиборчою кампанією. Якщо допрошують в качестві свідителя, то вони повинні розказати те, що їм звісно у своїх взаємовідносинах з Калашниковим, у якихось конфліктах, які у нього могли бути. И только в случае, если у следователя будет достаточно оснований считать, что они причастны каким-то образом к убийству Калашникова, тогда могут даваться статус подозреваемого. Но опять-таки решать это следователю, именно следователь знает, какие были у Калашникова ситуации в жизни, какие были конфликты. Ну, от вже була реакція про те, що чому рік минув, тільки зараз почали викликати на допит. Ну, справді, не рік тому загинув той депутат Калашников. Але... Який рік тому? Не рік тому. Але знову ж чуємо про політичні складові
в тому чи іншому викликові на візит у прокуратуру. А чому більше ніж рік після Майдану жодна людина, причетна до злочинів на Майдані, не притягнута до відповідальності, не засуджена? А чому по Києву ходить вільно, спокійно Кравець, колишній начальник державного управління справами, який будував Межигір'я, оазис корупції, гніздо сини банди Януковича? А чому Клюєв? Один у Москві ховається, а інший за депутатським мандатом в стінах парламенту. А чому майже 30 там з хвостиком недобитків банди Януковича, замість того, щоб відповідати за злочини, за і взагалі бути забороненими, ілюстрованими, і більше в забиту сільраду не давати можливості обиратися, чому вони сьогодні ховаються за депутатськими мандатами? Чому Генеральна прокуратура на жодного представника злодійського блоку, який себе називає опозиційним, не внесла подання про притягнення до кримінальної відповідальності? Чому сьогодні банда Януковича має можливість отримати реванш, причому реальну можливість? А тому, що відповідь на всі ці питання, здавалось би, риторичні, одна. Тому що влада їм дозволяє це робити. Тому що коли Янукович прийшов до влади, то він зачистив всіх, в першу чергу своїх опонентів. А ми не можемо ворогів притягнути до відповідальності. Тих, хто не голосує за закони, спрямовані на зміцнення обороноздатності країни. Тих, хто щотижня до Москви літає отримувати інструкції. Як це робить лідер злодійського блоку Бойко, який щотижня своїм чартером літає до Москви. Тих, хто сьогодні фактично прагнуть реваншу, тих, хто продовжують грабувати країну, тому що влада їм це дозволяє. Мене питають, які результати річного перебування виборів президента Порошенка? От вам результати. Клюєв у парламенті, Бойко в парламенті, Льовочкін у парламенті, Кравець на вулиці спокійно дихає, замість того, щоб в тюрмі сидіть. Розумієте, вся країна, весь світ знає, що Межигір'я побудували на крадені гроші. Так чи ні? У мене тоді дуже просте питання. Чому той, хто будував Межигір'я, в даному випадку Кравець, завхоз, який чемоданами бабки крадені возив, чому проти нього навіть кримінальної справи немає? Тому що в нас генпрокурора немає. Так наче є. І Служба безпеки є, і МВС є, і президент є, і уряд є, і парламентська більшість є. А банда Януковича продовжує вольготно себе почувати. Більше того, вчора повідомлення про те, що з грошей Януковича знято арешт на 1.5 мільярда гривень. А загалом арештовано 1.5 мільярда доларів. Це вже було спростування. Це. Та спростування. То спростовують, щоб не було громадського збурення. Тому і спростовують. А в реальності 1.5 мільярда доларів, крадених Януковичем, арештовані тільки в Україні. Ще до 10 мільярдів доларів арештовані по всьому світу. Я питаю, чому ці гроші не повернуті до державного бюджету? От вам ресурси для підвищення зарплат, пенсій. Так Януковичу вертають назад те, що він украв. І ті, хто разом з ним крав, сидять або депутатами, або будуть скоро сидіти депутатами, да? На місцевих виборах постають. А людям тарифи піднімають, пенсії 15% забирають, які вони заробили. Зарплати не піднімають, пенсії не піднімають. От вам відповідь на питання, тому що ніякі, тому що це не влада, а в мене слів немає дипломатично, щоб виразитися, що це таке. От робіть висновки. А якого розвитку набула ота історія про 50 начебто мільйонів, які пропонували комусь із вашої фракції? За... Чому комусь? Не... Мені пропонували. Так, щоб не голосувати за зняття... депутатської недоторканності з Клюєва. Так. Більше того, пропонували прямо в залі Верховної Ради. Клюєв позвав одного з наших депутатів. Потім той до мене підійшов і каже, що поступила цікава пропозиція. 50 мільйонів доларів, щоб не голосували за зняття недоторканності з Клюєва. Безумовно, я тут же вийшов до преси і повідомив про це. Ви зверніть увагу, Генеральна прокуратура в поданні навіть не вимагає арешту Клюєва. Тобто звинувачують його в вчиненні злочину, при цьому не вимагають арешту, а тільки зняття недоторканності, щоб була можливість передати справу до суду. Я питаю, а чого не вимагають арешту? Ждуть, поки втече? Чи ждуть, поки чемодан грошей занесе? От щодо депутатів і допитів, то народні депутати зобов'язані давати свідчення Генпрокуратурі, і в разі необхідності їх можна допитати в стінах парламенту. Про це сьогодні під час брифінгу у Києві заявив голова Верховної Ради Володимир Гройсман. Також він наголосив, що отримував листи від слідчих ГПУ зі скаргами на те, що депутати не приходять давати свідчення у справі екс-голови фракції партії регіонів Олександра Єфремова. Пряма мова. Так, я отримую такі листи, і ми доводимо цю інформацію і апарат парламенту до парламентарів щодо необхідності надання
чи відвідування прокуратури, або це можливо зробити в стінах українського парламенту в пленарний тиждень для того, щоб дати пояснення з тих чи інших причин. Вважаю, що обов'язком кожного громадянина, і в тому числі народного депутата, є те, щоб виконувати закон, і якщо правоохоронна система чи правоохоронні органи, зокрема прокуратура, запрошує, то тут потрібно прийти, треба бути відкритим, публічним для того, щоб дати ті чи інші свідчення, якщо вони є. Ми знаємо свої обов'язки і, безумовно, ми виконуємо те, що зобов'язує закон. Але так само обов'язок генерального прокурора і генеральної прокуратури – діяти активно. І притягувати до відповідальності банду Януковича, яка пограбувала країну, яка убивала людей на Майдані, і через які сьогодні розв'язана війна на Сході. І обов'язок, до речі, того ж генпрокурора приходить у Верховну Раду звітувати. А вони думають, що вони Бога за бороду взяли, погрожують добровольцям. Де вони рік тому були, коли добровольці країну захищали? Я питаю, де був той генпрокурор разом із своїми слідчими? Чому вони країну не захищали? А тепер, коли домовилися із Путіним у Мінську, да, то вже добровольці не треба. Уже можна їм кримінальними справами погрожувати, вже можна по тюрмах їх сідати, кидати і так далі. То я хочу попередити і генпрокурора, і президента, що рано це робити. Тому що російська загроза зовсім не уникла нікуди. І всі розмови про мир на Донбасі – це ілюзія. Почитайте заяву президента Сполучених Штатів, яку він сьогодні зробив. Про те, що Росія якраз нарощує свою агресивну політику відносно України. І це те, про що я впродовж багатьох місяців кажу. Так от замість того, щоб розслаблятися, то добровольців виводить з лінії фронту, то розформовувати їх, бо бояться, бачите, що хтось там піде владу захоплювати. Кому та влада надо? Сьогодні треба використовувати всі ресурси, і в першу чергу добровольців, волонтерів, для того, щоб посилювати обороноздатність країни, а не притягувати її до кримінальної відповідальності, погрожувати їм якимись санкціями і так далі. Бо рік тому, коли треба було захищати країну, усіх цих героїв, які сьогодні переслідують українців-патріотів, їх не видно було. Вони як щурі поховалися. А сьогодні крила розправили. Начинають тут погрожувати і когось на понт брати. Тому і не таке бачили, і нас не залякаєш. І тому я вимагаю від генерального прокурора і від президента діяти, а не домовлятися з владою. А сьогодні ми бачимо реальні домовленості. Так от найбільша загроза цих домовленостей – це реальна загроза реваншу банди Януковича. І якщо це станеться, то відповідальність за це і вина буде. У першу чергу президента Порошенка, який до цього допустив. Якби я був на президентській посаді, я б за можаць загнав би їх усіх. І ніхто б у мене, всі ті, хто вбивав людей і всіх, хто грабував країну, вони б ніколи в мене не були ні в Верховній Раді, ні в Сільській Раді, а були б там, де передбачено законом. Щодо майбутнього законопроекту вашого, щодо націоналізації російського майна в Україні в цьому контексті. Да, другий раз я реєструю цей законопроект у Верховній Раді. Неодноразово я звертався до президента Порошенка з проханням підтримати його. Адже саме фракція блоку Порошенка, коли перший раз розглядав законопроект, вони його завалили під формальним приводом. Щось їм там не сподобалось. Не сподобалось, допрацюйте до другого читання. А для чого ви валите законопроект? Тому що Лип'яцька фабрика Рошен працює? Чи чого? Чи в Криму щось там працює? Я вважаю, це є абсолютно аморально, коли російський бізнес заробляє сьогодні мільярди доларів в Україні. Російські банки, російські страхові компанії, лотерея. Ви знаєте, що вся лотерея зав'язана у нас на дві московські фірми. Виводять гроші з України, потім на ці гроші фінансують війну проти України на Донбасі. Фактично фінансують окупацію Криму. Міністр енергетики Демчишин закуповує вугілля в Росії, закуповує енергетику в Росії. У нас учора зупинилося кілька ТЕС в Україні через те, що дефіцит вугілля. Вперше за 15 років такого ніколи не було. Я про це кілька місяців попереджаю. І президенту кажу, і публічно виступаю. Вони його тримають. Потім до нас перед зимою прийдуть і скажуть, дайте 20 мільярдів, дайте 30 мільярдів, щоб закупити вугілля в Росії. Щоб не відключати світло, щоб у нас люди по селах і по містах без світла не сиділи. А ви для чого власних шахтарів знищуєте? Ви для чого в цьому році 13 шахт закриваєте? Ви чому забираєте роботу у львівських шахтарів, у волинських шахтарів, у павлоградських шахтарів, у донецьких шахтарів, в українських енергетиків? Чому ви у наших шахтарів по 1100 за тонну вугілля платите, а російським по 1700? Чим наші шахтарі завинили перед російськими шахтарями?
І це питання, які залишаються без відповіді. Це абсолютно антидержавна політика, яка призведе до того, що ми будемо десятки мільярдів гривень із державного бюджету тратити на те, щоб перед зимою закуповувати російське вугілля. Я питаю, хто дав право годувати агресора? Чому ми платимо ці гроші агресору, замість того, щоб своїм людям платити гроші, зарплати, податки до бюджету, робочі місця створювати в сьогоднішніх умовах, коли кожне робоче місце на вагу золота? То як скоро можна почути буде відповіді на ці ваші питання? Ви кажете, вони залишаються без відповіді ці запитання. Ну, будемо вимагати, як скоро. Будемо трусити їх як грушу і вимагати відповідей, бо йдеться про, насправді, питання національної безпеки. Бо енергетична безпека держави – це складова національної безпеки. Якщо ми раніше від Росії залежали по газу, по кабальному договору 2009 року, от нема жодної людини в Україні, яка задоволена тарифами. І я перший незадоволений, і моя мама, коли платіжку отримала, показала, і я свою платіжку, коли побачив. Але в платіжках, тарифах 60% – це вартість російського газу. Це кабальний газовий договір 2009 року, по якому ми щороку переплачували 6 мільярдів доларів. За 6 років ми переплатили 36 мільярдів доларів. От де тарифи. От де гроші на енергомодернізацію. От де гроші на те, щоб покривати дефіцит Нафтогазу. Ми платимо за кабальний російський договір. Тому, щоб знизити тарифи, треба розірвати цей договір, укласти новий. Треба запроваджувати масштабні програми з енергозбереження, а не повітря гріти, кілометри труб зимою сніг розтоплюють. Розірвати то можна, а хто ж дасть? Як хто дасть? В односторонньому порядку. Є міжнародне право. А укласти новий? Новий, а куди Росія дінеться? Розірвати два договори. Один договір на постачання російського газу до України, другий договір на транзит російського газу України і Європи, який теж абсолютно кабальний і невигідний для України. Копійчана ціна за транзит російського газу. В односторонньому порядку розірватися обидва договори, так передбачає міжнародне право. Бо в Стокгольмському суді ми вже рік судимося і будемо ще до нових війників судитися. І кожен рік по 6 мільярдів переплачувати. Розірвати і змушувати Росію укласти новий договір. Причому разом із європейською спільнотою і з нашими міжнародними партнерами. Іншого шляху немає. А інший шлях – це перекладати проблеми на плечі простих людей. Олігархам при банді Януковича, олігархам списали 24 мільярди гривень заборгованість за спожитий облгазами державний газ. Ну, ви ще, до речі, згадуєте і про харківські угоди, згідно з якими було пролонговано перебування Чорноморського флоту, а зараз ви наполягаєте на денонсації цієї угоди. Який з того сенс, якщо те узбережжя Криму і також і флот, ну, Україна зараз не може певний час контролювати. А який сенс в існуванні договорів про військову співпрацю з Росією, коли Росія є країна-агресором? Да? Здавалось би, дивне запитання. Будь всі договори з Росією, особливо в першу чергу, що стосується військової співпраці, мають бути розірвані. Саме тому минулого тижня парламент за нашою ініціативою депутатів фракції Радикальної партії 5 законопроєктів про денонсацію угоду у військовій сфері, зокрема в сфері розвідки, в сфері транспортних військових перевезень, в сфері військової взаємодії і так далі. Так само ми зараз зареєстрували законопроекти про денонсацію угод про перебування Чорноморського флоту. Ми ж розуміємо, що Крим – це тимчасово окупована територія. Чорноморський флот виконав функцію троянського коня. І ті, хто Кравчук, Кучма, Янукович, які приймали рішення про те, що там залишити Чорноморський флот, які приймали рішення харківські 2010 року про пролонгування перебування Чорноморського флоту, це або політичні, які не бачать далі свого носа, недалекоглядні політики, або просто зрадники, які свідомо приймали рішення, спрямовані на те, щоб троянський кінь був на території України. І безумовно, навіть якщо сьогодні Крим тимчасово окупована територія, ми маємо розірвати ці договори, оскільки вони абсолютно не відповідають інтересам держави. Більше того, я вам скажу, в квітні 2000 минулого року Росія вже розірвала ці договори в односторонньому порядку, бо вона вважає, що Крим – це вже їхня територія, і тому з цих підстав договори про базування Чорноморського флоту
флоту з Україною були розірвані. А ми пропонуємо розірвати ці договори з інших підстав, тому що ці договори не відповідають національним інтересам, тому що Чорноморський флот виконав функцію фактично агресора-окупанта. А далі із цим іти до міжнародних судів, а далі, коли Путіна посадимо, а я переконаний, що посадимо на лаву підсудних нового Нюрнберзького трибуналу Путіна, от тоді буде відповідати в тому числі за порушення міждержавних угод. До речі, позавчора віце-прем'єр Росії Дмитро Рогозін зробив заяву про те, що візи танкам не поміха. Так. Ще раніше я хочу нагадати, Шойгу зробив заяву, коли Польща Шойгу, це міністр оборони Росії, коли Польща заборонила ночним волкам, цим шакалам, проїзд по Польщі, Шойгу сказав, що ми пройдемося там танками. Я думаю, що це політики європейські, ну вони повинні бути абсолютно сліпими, щоб не розуміти, якщо раніше те, що Жириновський говорив, що в Жириновського на язиці, те в Путіна на умі. Сьогодні міністр оборони Росії, віце-прем'єр з питання ВПК Росії відверто кажуть, що візи танкам не поміха, що ми зробимо танковий похід по Польщі. Що ще треба сказати для того, щоб вся Європа зрозуміла, що сьогодні Україна фактично стримує не просто Путіна на Донбасі чи в Криму, а фактично сьогодні Україна стоїть на передовій боротьби за вільну Європу. Бо якщо, не дай Бог, Путін досягне результату, якого він ставив в Україні, він не спиниться. Бо і ніхто потім не скаже, що їх не попереджали. Рогозін, Шойгу, що їхні танки пройдуть туди до Ла-Манша і так далі. Тобто вони сьогодні відверто, це знову ж таки продовження гітлерівської політики, вони відверто кажуть про свої плани. Що їм не треба візи, бо вони йтимуть танками, а не візами. І тому сьогодні весь світ повинен зрозуміти, що має справу із новітнім Гітлером 21 століття. Путіним, який абсолютно робив все те, що робив Гітлер в минулому столітті. І сьогодні завдання не домовлятися з цим новим Гітлером Путіним, а зробити все, щоб його зупинити. І тому завдання Європи, якщо вони не глухі, не сліпі, і вміють читати заяви, і вміють чути ці заяви, це не якийсь там клоун Жириновський розказує, а це офіційні посадові особи військових відомств Російської Федерації. То якою ж мала би бути, на вашу думку, реакція Європи? Почули про те, що арматі, там, так, і, там, танкам віза не поміха і так далі. Реакція Європи має бути, на мою думку, цілком очевидною. Перше, вони максимально повинні сьогодні надавати допомогу Україні. Від слів до діла. Військову допомогу, фінансову допомогу. Один із найголовніших кроків, який має сьогодні зробити Сполучені Штати Європа, списати нам борги. У цьому році українська держава має 344 мільярди гривень. Я не обмовився. 344 мільярди гривень. Українська держава в цьому році має виплатити по зовнішніх боргах. На обслуговування, по процентах і тіло. Вони реально повинні нам хоча б частину боргу цього списати. Для того, щоб ми спрямували його на армію, на створення робочих місць, на відновлення військово-промислового комплексу, на підвищення зарплат і пенсій, для того, щоб стабілізувати ситуацію соціально-економічну в Україні, для того, щоб не дати реваншу банди Януковича. А що заважає? Друге, що має зробити Сполучені Штати, от що б я б зробив би на місії Обами, негайно уклав би пряму військову угоду з Україною. Поза межами НАТО, Україна – головний союзник і військовий партнер, і в угоді чітко прописати. У випадку агресії проти України буду розцінювати це як агресію проти Сполучених Штатів. З усіма наслідками, які з цього випливають. Так, як це робив Рузвельт разом із Черчиллем, коли Гітлер напав на Британію. От що треба робити, треба діяти. Бо якщо ми сьогодні, якщо світ, якщо Сполучені Штати, вони не зупинять сьогодні Путіна в Україні, якщо дадуть можливість Путіну за рахунок політики умиротворення, яку вони сьогодні проводять, за рахунок України, за рахунок розчленування України, за рахунок нав'язування Україні конституційного ладу, територіального устрою, так званого окремого статусу для Донбасу, якщо вони сьогодні будуть вирішувати свої власні проблеми за рахунок України, вони просто політичні невігласи, які не розуміють, що Путіну не треба Україна. Путіну Україна – це як один із елементів для широкомасштабнішої стратегії. Путіну треба порядок у всій Європі, путінський порядок. Можливо, для когось це видається фантастикою? Як фантастикою, якщо вони відверто про це говорять? Покажіть мені будь-яку іншу адекватного міністра оборони, який буде розказувати, що ми танками пройдемося по території суверенної країни.
Покажіть мені будь-якого іншого адекватного віце-прем'єра будь-якої країни світу, який буде розказувати, що віза танкам не поміг. І після цього ці люди продовжують працювати. Та це ж очевидно, що вони озвучують плани Путіна. Це плани Путіна. І якщо Європа чує, що плани Путіна – це пройти до Ла-Маншу без віз на танках, вона повинна діяти адекватно. Не розмови. Путіна зупинить тільки сила. У тому числі наша сила. А для того, щоб ми були сильні, світ повинен нам сьогодні допомогти. Бо якщо ми Путіна не зупинимо в Україні, то він піде далі. На Польщу, на Німеччину, на Грузію, на Молдавію, на Прибалтику. Оце перші напрямки удару. Я переконаний, що в російському генштабі вже давно готові плани захоплення цих країн. Я переконаний на 200%. Це треба бути просто сліпим, щоб цього не розуміти. Я дивуюся, хто сьогодні керує європейськими країнами. Оландиці, Меркель, при всій повазі до них. Але вони роблять ті самі помилки, які робили їхні попередники в 30-х роках минулого століття. Оланд – це другий Даладіє. Той самий Даладіє, прем'єр Франції в 30-х роках. Меркель – це Чемберлен британський, які так само викручували руки чеському президенту Бенешу і розказували, віддай судети. Це зупинить, умиротворить Гітлера, він зупиниться, далі не піде. Чим закінчилось, ми пам'ятаємо. Вони сьогодні викручують руки Порошенку. Історія вчить так, що нічому, Не вчить, як завжди. Да. До інших подій сьогоднішнього дня. Міністерство внутрішніх справ відкрило два кримінальні провадження стосовно телеканалу «Інтер» щодо перешкоджання законній професійній діяльності журналістів та зловживання владою або службовим становищем. За даними правоохоронців, кілька років тому дехто із засновників телеканалу впливав на інформаційну політику журналістів каналу. Крім того, не встановлені службові особи Фонду держмайна у 97-98 роках незаконно передали у приватну власність 20% акцій «Інтера». Внаслідок цього держава втратила 800 мільйонів доларів. Натомість представники «Інтера» назвали приводи для досудового розслідування абсурдними і розцінили це як тиск на свободу слова з боку політичних сил, а також спробу рейдерського захоплення телеканалу. І от як ставитися до цього протистояння? Тому що з одного боку, начебто, і висувається господарську справу, а з іншого боку, з того ж «Інтера» кажуть, що тут є загроза, так би мовити, віджиму. Безумовно, можуть існувати загрози, у тому числі під приводом переслідувань, кримінальному процесі вирішувати політичні питання. Але в даному випадку я вважаю, що це справа Міністерства внутрішніх справ, правоохоронних органів. Нехай розбирається, якщо для цього є підстави, а очевидно, без підстав би справу не порушували. І безумовно, якщо є підстави, кожен має відповідати. Я вам скажу про інше. В коаліційній угоді за нашим наполяганням фракції Радикальної партії прописано прозорість в медіавласності. Сьогодні у нас і «Інтером», і іншими каналами володіють офшорні компанії. Хто стоїть за тими офшорними компаніями? Одному чорту відомо. А я переконаний, що там стоять і Януковича вуха стирчать, і російські спецслужб можуть вуха стирчати, і так далі. Тому я наполягаю, і ми підготували відповідний законопроект, щоб парламент невідкладно прийняв закон про заборону, по-перше, офшорним компаніям володіти медіа-активами в Україні. По-друге, щоб кожен глядач знав, кому належить та чи інша телекомпанія, та чи інша газета, те чи інше радіо. Щоб ми розуміли, що коли нам вішають лапшу на вуха, то це нам вішає лапшу на вуха Фірташ, чи Янукович, чи там, значить, ще хтось і так далі. Щоб люди знали, хто їх зомбує. А і коли буде прозора медіавласність, коли будуть відомі власники, то їй питань не виникатиме. А так, коли там офшори сидять, коли та власність 10 разів перепродувалась невідомо як і в який спосіб, а є інформація про підробні документи, і так далі. Потім і виникають судові розгляди і кримінальні переслідування. Тому безумовна запорука незалежної роботи ЗМІ – це в першу чергу прозорість фінансів і прозорість власників, щоб громадяни України знали, кому належить той чи інший канал. Ми продовжимо після невеличкої паузи. У вас є чудова можливість. Щоб дізнатися правду про смак нашої кави, ми зав'язали бариста очі і привезли їх на око.
Відчувається арабіка. Арабіка. Приємний баланс гірчинки та кислинки. Крема глибока та масиниста, мені подобається. Таку каву можна було скуштувати виключно в професійних кав'ярнях. Відкриваємо очі. Смачна заправка – це ОКО. Тільки так, тільки ОКО. Триває підсумковий проєкт «День». Генпрокуратура розпочала допит суддів Конституційного суду. У рамках розслідування щодо узурпації влади вже допитали 4 служителів Феміди, таке повідомляє відомство. Підозрюєм поки що не пред'явили, прізвищ цих суддів Генпрокуратура не розкривала, так само, як і суть справи. Далі пряма мова. Розпочати кримінальне провадження за фактом винесення правосудного рішення суддями Неконституційного суду, яке сприяло узурпації влади. На даний час допитуються ці судді. Наскільки я пам'ятаю, на вчорашній день 4 судді було допитано. І слідство триває. Підозра будь-кому на даний час Служби безпеки не висувалися. Крім того, аналогічне провадження розслідується головним слідчим управлінням Генеральної прокуратури. Ну ось пригадуємо, як тоді конституційна реформа навпаки відбулася. У 2010 році рішенням Конституційного суду фактично Януковичу дали можливість змінити Конституцію в неконституційний спосіб, узурпувати владу. І до чого це призвело, бачив весь світ. До Майдану, до війни на Сході, до анексії Криму. Тому, безумовно, судді Конституційного суду – прямі спільники, подєльники, їхньою мовою Януковича, прямі подєльники Януковича. І те, що вони більше ніж рік уникають відповідальності – це недопрацювання наших правоохоронних органів. Я вам скажу більше. По сьогоднішній день в Конституційному суді продовжує працювати 6 суддів Конституційного суду, призначених за квотою з'їзду суддів, які в 2010 році на замовлення Януковича гвалтували Конституцію. Я не одно... І зараз ці судді, до речі, розглядають справу про відповідність Конституції закону про люстрацію, хоча самі мали б давно вже бути люстровані. Я з цього приводу неодноразово піднімав питання перед президентом України, перед колегами по парламенту, що треба негайно вживати заходів. Більше того, минулого року Верховна Рада в квітні місяці прийняла закон про очищення правосуддя, де прикінцевими положеннями зобов'язала з'їзд суддів переобрати суддів до Конституційного суду. З'їзд суддів відмовився виконати цю норму, тому я зараз зареєстрував у Верховній Раді законопроект, яким пропоную припинити повноваження 6 суддів Конституційного суду, які були обрані за квотою з'їзду суддів. Це аморально, це безвідповідально, коли ці люди продовжують працювати. У них немає ні стида, ні совісті, у них немає почуття громадянського обов'язку, тому що ці сволочі гвалтували Конституцію, вчинили злочин, на їхніх руках кров тисяч невинних убитих громадян на Майдані, на Сході, і сьогодні вони продовжують отримувати по 40 тисяч зарплати в місяць, пенсію будуть стільки ж отримувати, носять мантії, виголошують вироки чи рішення іменем України, а при цьому цю Україну разом із Януковичем довели до ручки. Тому вони, якби в них була хоч крапля совісті, до речі, вони ж що зробили? Зразу після революції ці 6 суддів подали заяви про звільнення. Потім нюхом почули, що погода помінялася, відкликали ці заяви. Тобто маріонетки отакі, знаєте, фігаро тут, фігаро там. Тому якби в них була хоча б крапля совісті, вони б самі подали відставку. Якщо вони самі не подають у відставку, значить я зроблю все від мене залежне, щоб парламент прийняв закон і їхні повноваження були припинені. Більше того, всі судді Конституційного суду, які у 2010 році зґвалтували Конституцію і зробили Януковича узурпатором, мають пожиттєво сісти у тюрму за злочин, за захоплення, за співпрацю, за співучасть у захопленні державної влади. А от розгляд справи екс-голови КМДА Олександра Попова перенесли на 9 червня. Сьогодні в Шевченківському райсуді столиці вислухали 3 потерпілих, які постраждали під час розгону Євромайдану. Від Попова вимагають відшкодування моральних та фізичних збитків. Загалом потерпілі подали 44 позови на суму 23 мільйони гривень. Нагадаю, прокуратура звинувачує колишнього голову Київської міської державної адміністрації у причетності до розгону євромайданівців у ніч проти 30 листопада 2013 року.
А колишній заступник міністра внутрішніх справ Сергій Чеботар не з'явився на допит. Про це повідомили у Генпрокуратурі. Нагадаю, Чеботар подав у відставку 2 тижні тому, після того, як у засобах масової інформації з'явилося повідомлення про його можливу причетність до оборудок із землею та нападу на журналістів. Утім, справа стосується факту прослуховування самого Чеботаря. Так стверджують у прокуратурі. Будь-якого повідомлення про підозру господину Чеботарю не висунуто. Розслідування триває, у цих розслідуваннях він на даний час проходить свідку. Повістка була вручена на вчора, він вчора не з'явився на допит. Будемо виясняти причини і вживати заходи, які можливо вживати до свідка. Може бути привід, якщо буде встановлено, що він ухиляється від явки до слідчого. От з того часу Попов, зараз свіжими слідами і Чеботар, то дивлячись на те, в який спосіб це розслідується, можна говорити про швидкість завершення цих справ? Ні. Я думаю, що до нових віників вони не розглянуть ці справи. Більше того, а де зараз справа Єфремова? А де зараз справа судді Царевич, Вовк, хто там ще, які судили політв'язнів, сажали? Де вони? З них навіть браслети зняли. Це показує, що в Україні насправді правосуддя, воно, по-перше, корумповане, по-друге, неефективне. Вся правоохоронна система в Україні прогнила зверху донизу. Зверху десь щось там помінялося, а внизу як було, так і є. І більше того, самі осідлали ті ж корупційні схеми. Що більше справедливості в судах додавалось після прийняття в парламенті закону про доступ до справедливого правосуддя? Так де те справедливе правосуддя? Тобто не спрацьовує приказка про те, що риба гниє з голови, а чистять її з хвоста? Безумовно. Тому я вважаю, що має бути абсолютна люстрація всієї судової системи. От є в нас 30 тисяч чи скільки там, 13 тисяч суддів. Всі до одного мають бути звільнені. Всі до одного. І набрати абсолютно нових людей. Більше того, обирати суддів на всенародних виборах. У районі кожен знає кандидата на посаду судді. Скільки хабарів бере, скільки земельних ділянок, скільки хатинок, де дочка, де син працюють, скільки гребуть і так далі. Значить, не виграє. А той, хто юрист, встановити кваліфікаційні вимоги, там юридична освіта, тощо, але дати можливість народу самим вибрати цих суддів. І дати можливість відкликати цих суддів, якщо суддя затягує з розглядом справи чи бере хабарі. Бо сьогодні це все марафет наводять, не міняючи суті. І саме тому судді продовжують покривати, от Попова ви показуєте. Безумовно, Попов відповідальний за розгон Майдану. Але Попов – це стрілочник. А де ті, хто йому команди віддавав? Чому вони не відповідають? Чому вони не на лаві підсудних? Ну, це теж до того ж переліку питань, про які ви кажете, що не скоро почуємо, мабуть. А я стверджую, що система правоохорона не працює, і банда Януковича, високопосадовці, її найяскравіші представники не відповідають, тому що, значить, так комусь хочеться. Тому що, очевидно, є домовленості для того, щоб вони уникнули відповідальності. Інакше я не можу зрозуміти, чому більше ніж рік після Майдану нікого не притягнули до відповідальності. Давид Медя на велосипеді можна за цей час навчити їздити. А у нас десятки тисяч прокурорів, суддів, слідчих, СБУ, міліція, і жодна людина не відповіла за вчинені злочини. Я задаю знову одне дуже просте питання до генерального прокурора. Шановний пане генеральний прокурор, чому досі не порушено кримінальне провадження проти колишнього керівника ДУСІ Кравця, який будував Межигір'я? Чому він і досі не заарештований? Чому він спокійно почуває себе у Києві? Наче нічого не сталося. Може, він грошей не крав? А може, і Межигір'я не на крадені гроші будувалося? Це одне із питань. І таких питань можна сотні задавати. У нас є ще чимало цікавих подій. Не завжди вони і радісні, але не можемо їх не згадати. Про це в продовження нашої розмови. Отже, бойовики продовжують знищувати інфраструктуру на Донбасі. Без газу залишилося селище Лобачеве, це на Луганщині. Усе через обстріли бойовиків. І про це в ефірі нашого телеканалу повідомив речник військово-цивільної адміністрації Ярослав Галас. Каже, внаслідок атаки перебито газогін. Ремонтні бригади розпочати роботи сьогодні не могли через загрозу нових обстрілів. Почуємо. Обстріляли
село Лобачово, це Новоайдарський район, на березі Сіверського Донця. Там мінометний обстріл був і пошкоджений газоконденсатне родовище. Село залишилося без газу поки що. Ну, по постраждалих немає даних. Нагадаю, напередодні бойовики цілеспрямовано обстріляли територію Авдіївського Коксохіму. На заводі, крім жертв серед працівників і мирного населення, зруйновано цех, пошкоджено високовольтні електромережі, ну а також воду і газопроводи. Також внаслідок обстрілу на підприємстві стався витік хімікатів. І про його масштаби і небезпеку для людей силовики також поки що не повідомляють. От що сьогодні в день нам вдалося дізнатися. Згідно з інформацією представників України у спільному центрі з координації та контролю, бойовики випустили 45 артилерійських снарядів і мінометних мін по заводу. Внаслідок цього обстрілу один мирний мешканець загинув, а пожежа на заводі спричинила витік амонію. І от за цих умов нам пропонують проводити на Донбасі місцеві вибори. Я стверджую, що проведення місцевих виборів на Донбасі сьогодні за українськими законами неможливо. Якщо ці вибори все-таки відбудуться, бо я бачу заяви і президента, і голови Верховної Ради, і прем'єр-міністра, і закордонних наших друзів, да, інколи в кавичках друзів, які наполягають на цих виборах. Так от, якщо ці вибори відбудуться, це будуть вибори, які фактично легалізують бойовиків. Це міна уповільненої дії під територіальною цілісністю України. Якщо зараз ми де-факто не контролюємо Донбас, частину Донбасу, то після цих так званих місцевих виборів ми де-юре втратимо контроль над Донбасом. Тому що ті, хто сьогодні вбиває наших людей, наших військових, мирних громадян, завтра отримають статус місцевої влади, по Мінському протоколу матимуть можливість сформувати міліцію, прокуратури, суди, мати особливі відносини з Росією. Післязавтра вони проведуть референдум, як це було в Криму. І ми знову, якщо не сьогодні, то запізнені там із відтягуванням у часі, ми знову отримаємо проблему. Або відмовлятися від Донбасу, або захищати Донбас. Тому я знову кажу, що події сьогодні на Донбасі, вони показують, що мінські протоколи абсолютно не працюють. Тому що Путіна не зупине жоден протокол. Путіна зупине сильна українська армія, сильна українська економіка і сильна пропагандистська робота в світі. Оце єдина можливість зупинити Путіна. І коли мене питають про результати оцього року після президентських виборів, де я, до речі, третє місце зайняв, де 1,5 мільйона людей за мене проголосувало, і я щиро дякую кожній людині, яка за мене голосувала. Я про це пам'ятаю. І дякую. І шкода, звичайно, що ми не виграли ті вибори, але виграємо наступні. Так от, результат цього року, якщо до президентських виборів у терористів там 20 танків було, сьогодні в них 700 танків. Якщо тоді це були банди алкашів і наркоманів, сьогодні це 50-тисячна озброєна, навчена російськими інструкторами армія, готова будь-якої миті перейти в наступ. Оце результати оцього так званого миру на Донбасі. Тобто це ще раз показує, що це не мир, це ілюзія миру, це, кажучи мовою військових, операційна пауза, яку наш ворог, Російська Федерація, використовує для того, щоб наростити свої сили і приходити в наступ. Ми повинні відповідно так само використовувати ці можливості для того, щоб нарощувати свої сили. Для того, щоб хоча б для початку стримати цей наступ ворога, а потім самим перейти в наступ для того, щоб звільняти захоплені території Донбасу і Криму. От щодо тих, хто прийшов на українську землю, російських диверсантів Євгена Єрофеєва та Олександра Олександрова через 10 днів після затримання нарешті відвідав російський консул. За словами радника голови СБУ Маркіяна Лубківського, консул залишився задоволений зустрічю із військовими, і ще напередодні вітчизняне МЗС надіслало російським колегам ноту, в якій виклали процедуру доступу дипломатів до затриманих спецпризначенців. Нагадаю, що російських диверсантів затримали поблизу Щастя на Луганщині 16 травня. Звідтоді, за даними вітчизняного МЗС, посольство Росії в Києві жодного разу не звернулося до Служби безпеки України щодо полонених спецпризначенців. Минулої п'ятниці столичний суд обрав Єрофеєву та Олександрову запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Їх підозрюють у тероризмі.
І вже сьогодні широкому загалу стало відомо, що з Москви на окуповану територію Луганщини приїжджала урядова комісія з розслідування обставин потрапляння у полон двох працівників Головного розвідувального управління Генштабу Росії. Про це в нашому ефірі повідомив радник голови СБУ Маркіян Лубківський. Каже, шукали винних в цьому інциденті. Були проведені контакти із усіма, їх мати інформацію з цього приводу. Найбільше постраждали представники козачого гвардійського батальйону, але на розкільки в день сутички вони стояли поруч і мали надати відповідну підтримку спецназу, чого не зробили. І, власне, відбулося їхнє захоплення, як їх звинувачують через бездіяльність. Ну і також Маркіян Лук'ївський повідомив, що відтепер російських військових зобов'язали розробити легенду прикриття і підроблені документи на випадок потрапляння у полон і вдавати із себе місцевих. І от щодо ставлення і позиції України в цьому інциденті. А от ви зверніть увагу, все-таки в Росії ніколи не ціниться життя людини. Це гарматне м'ясо. От зверніть увагу, наша Надія Савченко потрапила в полон. Ми від неї не відмовились. Ми не кажемо, що вона не служить. Ми не кажемо, що ми її знати не знаємо. І всім світом намагаємося її врятувати. Подивіться, що робить російське керівництво. Їхні два грушника потрапили в полон. Вони замість того, щоб докладати всі зусиль, щоб їх витягти, вони від них відкараскуються. Ми не знаємо, вони звільнені і взагалі непонятно, хто це. Більше того, навіть жінка вийшла, яка вийшла і розказує, і відмовляється від рідного чоловіка. Тобто це як треба зневажати власних бійців. Вони ж їхні бійці. Вони ж за командою вашою пішли там воювати на нашій землі. І коли вони попали, вони від них відкараскались. Нехай це буде прикладом для всіх російських вояків, що так само зрадить, їхня російська влада їх зрадить, як і так само поховає, як собаку безіменній могилі, так само таблички не поставлять, так само відмовляться і відхрестяться, коли в полон попадуть, і допомоги ніякої не нададуть. Я думаю, що насправді ця історія надзвичайно промовиста, у тому числі для багатьох російських військовослужбовців, бо кожен з них приміряє на себе цю історію, що коли з ним станеться така подібна ситуація, як від нього відмовляться батьки, жінка, російська влада і так далі. І це надзвичайно добре. Можливо, тоді багато хто з них, коли отримає наказ їхати в Україну воювати, відмовиться виконувати цей наказ. А от Міністерство оборони України спростило процедуру отримання статусу учасника бойових дій. У відомстві затвердили нову інструкцію про порядок видачі посвідчень та розширили перелік місць, де це можна зробити. Зокрема, комісії з розгляду таких питань тепер працюють у міністерстві, Генштабі, командуваннях Збройних сил та обласних військоматах. Таким чином, за останній місяць статус отримали більше осіб, аніж за увесь попередній період. Так, протягом останнього місяця статус учасника бойових дій отримали понад 31 тисяча осіб. У підсумку на сьогоднішній день статус учасника бойових дій отримали військовослужбовці та працівники Збройних сил України, а це 51 974 особи. Але якщо взяти, подивитися список, хто отримав статус учасника бойових дій, то ви побачите, що в першу чергу прокурори, судді, керівники адміністрації, тобто не прості солдати. Простий солдат сидить в окопі. І для того, щоб йому, наприклад, отримати статус учасника бойових дій, йому треба кудись там у Вінницю в штаб їхати, да? Подати документи, чи його родичам, як я знаю по прикладу 72-ї бригади. Коли люди загинули, життя своє віддали за батьківщину, і по сьогоднішній день не мають статусу учасника бойових дій. Ну, після скількох місяців поневірянь. Дай Бог, щоб це спрацювало, а я вважаю, що це має безпосередньо на фронті робитися. Є військова частина, в штабі військової частини має бути відповідний підрозділ, який автоматом вирішуватиме ці питання. Це мінімум, що ми маємо дати захисникам вітчизни. Якщо у вас немає можливості дати їм грошей, нагородіть їх.
відзначте їхню бойову звитягу, дайте їм ордена, дайте медалі, дайте статус учасника бойових дій, дайте можливість житло отримати. 80 мільярдів у цьому році на оборону, в тому числі майже 2 чи 3 мільярди на житло, щоб люди, які захищають країну, щоб вони бачили, що держава піклується за них, за їхні сім'ї. У мене ось зараз кричущий випадок був у Полтаві 2 дні тому. Ми були на відкритті виставки Анни Сенік про наших героїв. Познайомився там із однією дівчиною із Кіровограда. Її чоловік загинув у квітні минулого року в Донецькому аеропорту у Каті. У них народилася донька вже після загибелі батька. 11 місяців, Вікторія, символічно названо, перемога. Так от, жінка загиблого чоловіка ходить сьогодні по судах, щоб отримати матеріальну допомогу від держави. Вона має в судах доводити, що доводити? Людина в Донецькому аеропорту загинула у квітні минулого року. Що треба доводити, щоб отримати матеріальну допомогу? Це совісті немає, це відчуття відповідальності немає у тих, хто змушують вдову героя ходити по судах. До речі, наступний суд у Кіровограді 2 червня, наступного вівторка. Тому я звертаюся до керівництва Міністерства оборони з проханням вжити всіх заходів, щоб у вівторок, 2 червня, судовий розгляд був припинений у зв'язку з тим, що Міністерство оборони вирішило всі питання і виплатили компенсацію вдові загиблого героя. Про державну турботу. Далі продовжимо з іншого ракурсу. Індексація пенсій та зарплат бюджетника може відбутися вже наступного місяця. Про це в ефірі нашого телеканалу заявила лідер фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко. За її словами, в уряді це питання вже узгодили. Уряд планував індексувати пенсії і заробітні плати, починаючи з 1 грудня цього року. Це практично цей рік. Уряд не планував індексації, але ми добилися того, що уряд буде розглядати і скоріше за все прийме рішення на індексацію з 1 червня. Юля, я лише нагадаю, пане Олеже, що про плани уряду індексувати пенсії та зарплати в грудні заявляв міністр соціальної політики Павло Розенко. Тоді, за його словами, на 13% підвищать прожитковий мінімум, і це призведе до перерахунку бюджетних виплат. Тепер ви. Юля надзвичайно скромна, коли вона каже, що ми добилися, то я хочу сказати, що це насправді позиція всіх фракцій коаліції. І Блоку Порошенка, і Самопомочі, і Радикальної партії, і Народного фронту про необхідність підвищення індексації зарплат і пенсій. І саме за моєю ініціативою, як координатора парламентської коаліції, лише минулого тижня ми двічі збирали Раду коаліції за участю прем'єр-міністра, за участю посадовців уряду і вимагаємо індексації зарплат і пенсії. І тому це солідарна позиція усіх фракцій. Оскільки в нас є перевиконання бюджету за результатами першого кварталу нинішнього року 21,5 мільярд перевиконання бюджету. За нашими підрахунками, до кінця року для того, щоб підвищити зарплати і пенсії, треба 24 мільярди гривень. Тому ми вважаємо, що є всі можливості сьогодні індексувати зарплати і пенсії. Більше того, якщо уряд не може підняти одномоментно на 20% зарплати і пенсії, давайте це робити поступово. Давайте з 1 червня на 5%, з 1 липня на 5%, з 1 серпня на 5%, бо передбачена нині діючою нормою закону про бюджет на нинішній рік індексація з 1 грудня – це абсолютно неприйнятна річ. Бо знаєте, як кажуть, поки гладкий схудне, худий здохне із їхньої індексації. Бо пенсії не ростуть, зарплати не ростуть, зате тарифи ростуть і все інше. Більше того, раз ми вже заговорили за соціалку, значить, саме за ініціативою фракції Радикальної партії, ми вимагаємо, оскільки в нас є перевиконання бюджету, ми вимагаємо повернути працюючим пенсіонерам 15% пенсії, які сьогодні в них вираховують. Це є неправильно. І тим більше доходи пенсійного фонду становлять усього 180 мільйонів гривень. Це не ті гроші, які треба забирати в людей. А відновлення справедливості – це в першу чергу. Більше того, ми наполягаємо, щоб парламент розглянув вето президента, який він наклав на наш закон, депутатів нашої фракції, який проголосований був у січні місяці, який дає можливість жінкам у 55 років виходити на пенсію за умови, якщо в них є 30 років стажу. І січня місяця це закон.
закон, який був прийнятий парламентом, заветований, і ось уже кілька місяців до зали Верховної Ради не виноситься. Фракція Радикальної партії наполягає, щоб цей закон був винесений до залу, щоб ми подолали вето президента і дали можливість жінкам у 55 років виходити на пенсію. Бо сьогодні виходить парадоксальна ситуація. У 55 років пенсії не призначають. І зрозуміло, що 55 років ніхто вже на роботу не візьме. І жінки повинні до 60 років сидіти без пенсії, чекати. Стажу не йде, пенсії немає. То чого людина 30 років працювала? Хто дав право позбавляти людину пенсії? Тому ми наполягаємо на тому, щоб жінкам 55 років дали можливість виходити на пенсію. І взагалі я вважаю, що сьогодні питання оборони, питання безпеки – це вкрай важливі питання. Але не менш важливі питання – це питання соціального захисту людей. І коли ми сьогодні проводимо роботу, парламент минулого тижня за нашим наполяганням півроку фракція Радикальної партії і я вимагав від уряду вести перемовини з кредиторами про реструктуризацію зовнішніх боргів. Щоб частину списаних чи зекономлених на виплатах коштів направити на підвищення соціальних стандартів, на працевлаштування молоді. Минулого тижня парламент проголосував законопроект, який дав можливість уряду встановлювати мораторій на виплату зовнішніх боргів. Давайте частину зекономлених коштів спрямуємо на підвищення зарплати пенсій. Крім того, в бюджеті цього року 25 мільярдів гривень передбачено на виплату субсидій по житлово-комунальних послугах. Станом на сьогоднішній день субсидіями скористалось 10% людей. Тому що люди старшого віку, яким принесли папірці, які вони мають оформити, щоб отримати субсидії, не скористалися цим правом. Час. І тому є економія. І цю економію треба спрямувати на підвищення зарплати пенсій. Більше того, ми зареєстрували у Верховній Раді законопроект, який передбачає автоматичне нарахування субсидій по ЖКХ. Більше того, ми вважаємо, що є всі можливості знизити сьогодні тарифи на житлово-комунальні послуги. Зокрема, якщо сьогодні людина отримує 200 кубів газу по пільговій ціні, за 200 кубів хату не опалиш. Є можливість збільшити до 300 кубів, 350 по пільговій ціні. І ми доб'ємося від уряду, щоб вони надали цей необхідний кубометри газу по пільговій ціні. І це для 90% споживачів газу знімає взагалі питання ціноутворення. Добивайтеся, ми потім розкажемо за всіма результатами. Дякую вам, пане Олеже. Дякую вам. Олег Ляшко, лідер Радикальної партії Олега Ляшка, був разом з нами. Слава Україні, смерть окупантам. Героям слава і смерть ворогам. Отже, я вам дякую за участь в нашому підсумковому проєкті. Далі у нас час якраз послухати наших громадян, наших глядачів CTV. З міста Бобринця Кіровоградської області Ярослав до нас сьогодні ввечері. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, дивлячись на те, що зараз відбувається в Україні, можливо, зокрема і в вашому місті, і в Кіровоградській області, що, яку оцінку ви даєте цим подіям і діям, зокрема, і наших політиків? Можливо, і вашій місцевій владі також? Що хочу сказати? Події в нашій місцевій владі, як кажуть, ми самі тут можемо розібратися, влада поки що слухає, прислуховується до нас, а те, що в державі робиться, як військовий, хочу сказати, що досить вже гратися з цими волонтерами, тому що у них вже коштів немає, вже пішов бізнес, геть другий. А те, що є Міністерство оборони, є зам по тилу міністра оборони і займатися тилом, то потрібно повернутися, як було при радянській владі, вибачте мене. Може комусь і незручно це слухати, але те, що були радгоспи, які працювали на Міністерство оборони. А в нас зараз ці радгоспи числяться на якихось інститутах, а там в основному бізнес. То чому б не передати це Міністерство оборони і займатися цим питанням? Тому що війна не закінчиться сьогодні. Якби сьогодні, хай би волонтери це зробили. Але те, що на перспективі, треба дивитися на це. А саме головне – в Міністерстві оборони – це зам по тилу, який забезпечує всю діяльність. А у нас, в нашому районі, дуже активно працюють волонтери. Але вже коштів вони перестають збирати, тому що вже де й кошти. Маленьке містечко, сільське господарство – це чекати до врожаю. Отака моя думка. Це поки що така маленька, як кажуть. Дякуємо вам за ваш роздум і за вашу точку зору. Думаю, що у вас і прихильників такої позиції чимало знайдеться. Дякую вам, пане Ярославе. Руслан з Ужгорода. Вітаємо його в нашому ефірі. Добрий вечір, Руслане.
Добрий вечір, Паша, добрий вечір, Україна. Якщо можна сказати добрий, у нас, скажімо, день гинуть люди, і це дуже недобре. Олег Валерійович це говорив дуже правильно, чітко. Треба розвивати армію, треба робити сильним, треба просити Європу, щоб нас почули, бо Європа дійсно нас не чує. Вони кажуть, нас вже не стріляють, бо я був буквально два дні тому в Європі, і це дійсно нас обічув. Того вже спокійно, в принципі, все втихло. Але дійсно у нас нічого не втихло. Інформація не доходить до Європи, і треба її доносити. Треба розвивати свою сильну армію. Робити, намагатися, але от пенсіонерів треба дійсно не трогати, їм треба дати змогу платити за ці свої послуги, а не якісь субсидії видумати і так далі. Це одно сміх. Треба підняти просто людям, дати гроші, і вони будуть самі все платити, і все в нас буде добре. Треба боротися, і ми поборемо. Треба вставати всі в Україні і бути разом йти до кінця. У нас таке враження, якби наша влада щось робить, але десь запізненням аж на рік. Чи дають змогу щось зробити? От якраз можливо, пане Руслане, можливо, завдяки ось таким і нашим зустрічам тут ввечері на каналі 112 Україна, то і влада, можливо, швидше вдаватиметься до тих чи інших дій на користь нашої держави, нашої України. Дякую всім за увагу. Далі новини 112.